Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску дивіться про таке. На чортківських складах Держрезерву перевіряють, скільки тонн зерна там не вистачає. Пенсіонери облаштовують відпочинкову зону у парку національного відродження в Тернополі. Як вирощувати та їсти равликів? До Дня фермера кореспонденти Суспільного поспілкувалися із власником однієї із перших в Україні равликових ферм. Скільки тонн зерна не вистачає на чортківських складах Держрезерву, мають з'ясувати до кінця наступного тижня. Про це сьогодні повідомив виконувач обов'язків директора чортківського комбінату Денис Мартиненко. За його словами, зараз на складах завершують інвентаризацію зерна. Почали її через інформацію про розкрадання майна Держрезерву. Нагадаю, 20 травня колишній директор Держрезерву України Ярослав Погорілий повідомив, що під час перевірки виявили нестачу зерна на суму понад 800 мільйонів гривень. Як переважують зерно на чортківських складах, дивіться. Це склади чортківського комбінату хлібопродуктів Держрезерву. Ось так тут відбувається інвентаризація зерна. Спершу його пересипають у вантажівку, далі вона заїжджає на спеціальні ваги. Тут відбирають проби зерна і зважують його, каже виконувач обов'язків директора цього комбінату Денис Мартиненко. Було багато інформації, що тут є нестача. Ми провели внутрішню інвентаризацію. Це все було по обліку, у нас було 50 тисяч зернових. Це те, що в нас було по документах. А що у нас було в реальності, це майже 50% не вистачало. З тим, хто нам подавав заявку на відвантаження, ми усім відвантажили їхнє зерно. Всі контракти виконані. За фактом привласнення майна Держрезерву України, поліція відкрила кримінальне провадження. За це винних можуть ув'язнити до 12 років. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. За його словами, нестачу виявили на початку цього року після внутрішньої перевірки у Держрезерві України. Каже, зерна не вистачало на суму понад 800 мільйонів гривень. Для наочності йдеться про таку кількість зерна, для якої знадобилося майже 2700 вагонів. Вдумайтеся, лише зі складів територіальної структури Держрезерву у Тернопільській області, звідки я родом, зникло пшениці, яка помістилася у 150 вагонів зерновозів. Наразі Національна поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». На Тернопільщині розслідуванням справи займалися слідчі обласної нацполіції. В квітні справу передали до обласного управління Служби безпеки України, розповів заступник прокурора Тернопільської області Юрій Табака. У зв'язку з неефективністю досудове розслідування зазначеного кримінального провадження доручено саме слідчим слідчого відділу УСБУ Тернопільської області. Слідством ініційовано проведення суцільної інвентаризації майна. Проводиться за участю представників Держаудитслужби, Державного резерву України та працівників управління Служби безпеки в Тернопільській області. Закінчення зазначеної інвентаризації заплановано орієнтовно кінець червня, початок липня поточного року. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами речника обласного управління Служби безпеки Петра Королюка, коментарі нададуть, коли завершиться слідство. Також ми намагалися взяти коментар у колишнього директора чортківського комбінату хлібопродуктів Петра Стефаняка. Втім, зв'язатися з чоловіком нам не вдалося. У 63 жителів Тернопільщини виявили COVID-19 за добу, серед них 5 медиків. Це найбільша кількість нових випадків за добу в області з початку пандемії, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли у Тернополі – 30 осіб, у Шумському районі – 7 нових випадків, у Тернопільському і Збаразькому районах – по 6 випадків, у Лановецькому, Козівському і Бережанському районах – по 5 хворих і по одному новому випадку зафіксували у Бучицькому і Зеліщині. Ліщицькому районах. Одужали за добу в області 14 людей, серед них один медичний працівник. Ріст захворюваності – це все-таки прояв того, що колективного імунітету як такого, достатнього для захисту від циркуляції цього вірусу, немає. Мені здається, що ліпше нам зараз все-таки перенести цю епідемію в літній час, тому що опірність нашого організму в літній час набагато сильніша, ніж зимою. Зараз менше важких хворих, і не дивлячись на те, що кількість хворих зростає, ми очікуємо, що
тяжкість перебігу буде легша. Тяжкість перебігу ще залежить від інфікуючої дози. Інфікуюча доза при можливому, ймовірному контакті з джерелом на відкритому повітрі буде на порядки нижча, аніж інфікуюча доза при контакті в умовах закритого простору, в умовах приміщення. Тому мені здається, що загрози літньої епідемії з точки зору громадського здоров'я набагато менші, аніж загрози отої можливої епідемії осінньо-зимової. За добу, каже Володимир Паничев, зробили 543 тести методом полімеразно-ланцюгової реакції. За його словами, це дослідження допомагає виявити коронавірус у перші дні інфікування. Від початку пандемії цим методом протестували 18 965 осіб. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1605 осіб, з них 1050 людей вже одужали, серед них 246 медиків. Померли через ускладнення від коронавірусу 27 людей на Тернопільщині. Від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували у Кременецькому районі 421, 323 людини там вже одужали і 8 померли через ускладнення від COVID-19. Тернопіль на другому місці, на сьогодні тут 283 підтверджених випадків, одужали з них 96 осіб і двоє людей померли. Найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Зборівському районі, 4, на сьогодні там одужали 3 осіб, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я, Максим Степанов, на сьогодні в Україні 34 984 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 16 033 пацієнти вже одужали, померли 985 людей. Двадцять тернопільських пенсіонерів облаштовують відпочинкову зону у парку національного відродження в Тернополі. Це учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила координаторка ініціативи Ольга Гордієнко. За її словами, пенсіонери щотижня приходять у парк, щоб розчистити грабову алею. Як це відбувається, Діана Ярошенко бачила. Це єдина в Тернополі грабова алея, розповідає пенсіонер Павло Коваль. Каже, хотів би, щоб тут були лавочки і сцена. Ми вирішили тут зробити площадку для зустрічі. Тут, якщо буде чи два рази в тиждень зустріч, ну, в середу, немає значення. Я все людям то граю, люди співають, трохи танцюють, веселяться. Марії Клебі 68 років. Каже, мешкає неподалік, тому вирішила долучитися до Толоки. Але якийсь парк, щоб очистити, щоб було місце для відпочинку. І от для жінок з дітьми і для нас, пенсіонерів. Порядковувати парк пенсіонерам допомагають місцеві підприємці, розповіла координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Каже, один підприємець найняв працівника з мотокосою. Він скошує високі зарослі, а пенсіонери після цього зрізають бур'яни. За її словами, учасники приходитимуть сюди прибирати раз на тиждень. Це, скажімо, така спільна ініціатива. Я тут живу, і мені ця ділянка близька, ми тут гуляємо, і мені хочеться, щоб вона була гарною, так, не сміттям. Ще скажу, що дуже так нас здивувало і неприємно, скажімо так, це присутність шприців, таке от, наркотичні різні там такі ампули і так далі. Оце неприємно. Нам, якщо ми це зробимо ділянку вільно доступною, всі її будуть бачити, люди певних категорій не будуть тут збиратися, так? А там, де вони збираються, ми посадимо щось, знаєте, щоб вони не могли збиратися. Цю алею прибирають другий рік поспіль, каже Ольга Гордієнко. Минулоріч, за її словами, впорядковували квітні. Цього року, каже, почали прибирати пізніше через карантин. Завершити облаштування планують в кінці липня. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами координаторки Ольги Гордієнко, соціальна ініціатива «Єднання поколінь» має близько 200 учасників. Жінка каже, ініціативу створили для соціалізації пенсіонерів у жовтні 2017 року. Під час карантину зустрічаються раз на тиждень. Раніше, за її словами, зустрічалися двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка. Організовували для учасників майстер-класи з кулінарії, писанкарства, робили руханки, організовували інклюзивні покази мод і проводили українські вечорниці. 39-річний Роман Репко із села Довжанка Тернопільського району одним із перших в Україні почав вирощувати їстівних равликів. На своїй фермі четвертий рік поспіль чоловік буде збирати урожай, який експортуватиме до Італії та Іспанії. У день фермера він показав нам своє господарство та розповів, як вирощувати та їсти равликів. Я вам покажу от своє таке домашнє, невеличке, сімейного типу фермерське господарство.
Тут я його зробив для душі. Чоловік каже, площа ділянки, на якій вирощує равликів, 12 сотих. Цей равлик вже майже дозрів. Бачите, у нього така от по краю мушлі є такий ободок. Це означає, що він вже більше це не буде. Ми вирощуємо Хелікс Асперса Мюллер, тобто маленький сірий равлик, він дійсно маленький, він один з самих менших, але він найбільш дорогий і він найбільш такий смачний. Перш за все, цей равлик дуже любить вологість, тому ми власне використовуємо такі от щити. Під цими щитами йому в день є де ховатися, плюс самі щити набирають вологість. А якщо ми вас заглянемо під щит, то ми побачимо, що равлик ще з минулого року, який вижив. І от є малесенький равлик. Цей малесенький равлик буквально за 3 місяці стане таким найбільшим. На ділянці є 500 щитів, під якими ростуть равлики, каже Роман. За його словами, з цього поля за 4 місяці можна зібрати до 3 тонн урожаю. За 1 тонну равликів за кордоном можна заробити до 3000 євро. А це інша ділянка в селі Довжанка. Тут вирощують равликів на площі 50 сотих під майже 3000 щитів. Ми тут лише їх заселили, можемо глянути, можливо, ще залишилися равликів, ці маленькі всередині. А дивіться, яка вона мацьоня така маленька. А дивіться, як вони вже з'їли за ніч ці мацьоні, оце от листя перку. Ідея вирощувати їстівних равликів виникла в партнера Романа 4 роки тому, каже чоловік. Він пішов до мене, щоб я поміг йому написати бізнес-план. Ну і коли я почав вчати всі моменти, технологію, вчати ринок, європейський ринок, зрозумів, що насправді цей продукт дуже цікавий. Перш за все, він дефіцитний, його мало на європейських ринках. І є можливість от тут налагоджувати процес вирощування. І мало того, крім самого, ще дати для інших людей можливість щось робити, щось заробляти тут на рідній землі. Роман Репко каже, поки що збитки від погодних умов чи карантину його фермерське господарство не зазнало. У погодних умовах равлик дуже любить вологість, для нього це свято. Навпаки, от, коли був карантин, то ми працювали в 2 рази більше, ніж зазвичай, тому що це якраз сезон. Єдине, що карантин може впливати на експортні партії, тому що коли закриті ресторани там в Італії, Іспанія, Франція, то безпосередньо зменшується кількість споживання самого равлика. У сім'ї Романа з равликів готують багато страв. Він показує одну з них. Ось так виглядають канапки з равликів. Почому равлики я готую окремо, тобто я їх мариную. І ми особисто із сім'ї застовуємо в усіх сферах. Тобто жінка варить суп з равликів, причому вона дуже смачний його робить як крем-суп. Плюс мати робить шикарні пельмені. Жінка пече пиріжки з м'ясом равлика. Фермерство – це є стиль життя. Тобто це, коли ти цим займаєшся і ти це любиш, то воно входить в всі сфери твого життя, всім це подобається. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. День фермера в Україні відзначають вперше. Указ про це президент Володимир Зеленський підписав вчора, 18 червня. Перед тим, 3 червня, проєкт цього указу затвердив Кабінет міністрів України. І на завершення про спорт. 10 футбольних команд змагатимуться за Кубок Тернопільської області з футболу, який стартує 24 червня. Про це сьогодні повідомив перший заступник голови Асоціації футболу Тернопільщини Василь Заторський. За його словами, чвертьфінали відбудуться з 8 по 15 липня, півфінали у серпні і фінальна гра 24 серпня у День Незалежності України. Жеребкування відбулося сьогодні в офісі Асоціації футболу Тернопільщини. Попередні матчі розпочнуться вже 24 червня. Зустрінеться команда Поділля Велика Березовиця, Тернопільський район, та Поділля, село Васильківці, Тернопільський район. І інший матч – це Арсенал Білокриниця, Кременецький район, Стандарт Вишгород, Лановецький район. Ці пари – це попередній у нас такий етап. Переможці пари вже будуть зустрічатися з більш сильними командами першої і вищої ліги в наступному етапі. На етапі 8-15 липня зустрінуться команди Агронива, Тернопільський національний педагогічний університет та переможець пари Поділля Велика Березовиця, Поділля Васильківця. Друга пара буде Колос Бучач, Збруч Агробізнес під Волочиськ. Третя пара – Агрон ОТГ Великоарийська громада, Нива Теребовля. І четверта пара – зустрінеться переможець пари Арсенал Стандарт і Медобори, село Зелене, Гусятинський район. Початок серпня відбудеться 2 півфінальних матчі і на День Незалежності України відбудеться фінальний матч. За словами Василя Заторського, на Тернопільщині Кубок області проводять щороку із 1992 року.
На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. І далі в ефірі «Тема дня». Не перемикайте.